Доброго вечера. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для страны и человечества темы и беседуем с наиболее интересными людьми, с теми, кому, как я выражаюсь, всегда есть что сказать. Сегодня у нас в гостях Яна Холодна, журналист, редактор, військовослужбовець, так, підполковник, до речі. Полковник. Полковник? Вибач, будь ласка, вибач. Основательница военного телевидения и радио «Армия ФМ». Я очень рад тебя видеть. Впервые вижу, но много знаю. Дякую. Я теж, для мене була честь прийти сюди на кримсько-татарський телеканал, і я дивлюся ваші програми і вболіваю за Крим, вболіваю за кримських татар, тому що, власне, маємо зробити все для того, щоб повернути історичну батьківщину для цих людей. Я нашим телезрителям напомню, что у нас прямой, вот прям прямой эфир, и можно звонить, есть телефоны, есть Вайбер, хоть с Австралии звоните. Очень интересный сегодня собеседник, вы в этом убедитесь, если кто-то не знал. Задавайте вопрос, пожалуйста, Яне, вот, а я, с вашего позволения, начну. Вот я сказал, что я много знаю, а на самом деле мало я что знаю. Ты, наверное, первый собеседник в моей жизни, биографию которого я не смог найти в интернете. Ну, насправді, моя біографія, вона не відрізняється чимось таким, я не знаю, якимось таким, чимось дуже великим, тому що я абсолютно звичайна людина, пересічний громадян цієї держави, України. І напевно, що все моє життя, воно мало якісь, скажімо так, свої етапи, да, які впливали на наступні. Тому навіть не знаю, що сказати такого видатного, що відбулося в моєму житті, чим би я сьогодні могла тут похвалитися. Ну, напевно, що військове радіо, армія ФМ, напевно, більше. Я обращаюсь к своим виртуальным друзьям, людям, редакторам украинской Википедии. Пожалуйста, заполните пробел, потому что не может быть такого, чтобы такой известный, заслуженный, важный человек не имел свою страничку в Вики, в украинской Википедии, которая сейчас, до речи, очень хорошо развивается. Дякую за підтримку. Знаєш, краще, напевно, доводити якусь свою значимість в суспільстві справами, а не тією інформацією, яка про тебе знаходиться в інтернеті. Тому що, якщо ти робиш щось корисне, якщо ти робиш те, що корисне для суспільства, корисне для твоєї країни, то це, напевно, не більше визнання, аніж сторінка Вікіпедії. Мені так здається. Это правда, но, ну, короче, ладно, это все философские вещи. Разговор у нас такой. Я с людьми разговариваю так, как будто мы сидим не в эфире. Поэтому все, что угодно, когда угодно, перебивать, говорить, может, добавь, замолчи, там, я хочу вот это сказать, это все можно, нужно и по полной программе. Сейчас ты полковник запаса, я правильно понимаю? Так. А что это значит для военнослужащего? Это значит что? Це значить, що у 2015 році я підписала контракт зі Збройними силами України, відслужила 5 років свій контракт, і на даний час я вже цивільна людина. Це значить, що в разі чого, в разі буде якась у нас велика війна, або якийсь буде великий збір оперативного резерву, то, відповідно, я беру свій наплічник і знову повертаюся в армію, до прикладу. По великому рахунку, для мене 5 років служби в Збройних силах України – це, напевно, були найважливіші роки в моєму житті. По всіх параметрах, по сприйняттю цього світу, по сприйняттю людей, по сприйняттю тих подій, які у нас відбуваються в Україні. Тому кажуть, що там колишніх військовослужбовців не буває, і якщо треба буде повертатися в армію, то я готова. А что ты умеешь как военный? О, що я вмію як військова? Моя служба в армії, вона була трошечки інша. Я не сиділа з автоматом в окопі. Я воювала на інформаційному фронті. Те, що в мене виходить, ну, як мені здається, можливо, непогано. І інформаційна складова під час війни, вона теж дуже важлива. І ми в цьому переконалися всі, починаючи з 2014 року. Тому, щоб сказати, що я, як військова, там,
проводила якісь такі певні речі, там або стріляла, або ще щось. Ні, цього Ты не вообще не було. стреляла? Ну, по Ну, мишеням, я в смысле, своєму житті взагалі стріляла, але щоб це було так, як там у солдатів, представників і різних Не, я же не про видів бои військ. спрашиваю. Я Так. понимаю, что твой фронт — это медиа. Я говорю про то, что навыки военные же есть все равно. Ну, напевно, що вони є в кожного військовослужбовця, незважаючи. Знаєш, мене колись спитали під час одного ефіру про жінку на війні і взагалі про жінку в армії. То я сказала, що якщо жінка приймає рішення йти служити снайпером, до прикладу, то вона має розуміти, що вона там робитиме, і вона має нести відповідальність за прийняте нею рішення, йти в цьому напрямку. Я свідомо йшла в армію саме в інформаційний сектор. Тому я удосконалювалася як воїн інформаційних військ, умовно кажучи. І в цьому вдалося щось зробити хороше. Часто этого люди не понимают. Я хочу, чтобы не я это говорил, человек, который армию видел только когда приезжал и общался с людьми, а чтобы сказал человек, который и то видел. Вот эта гибридная война, она очевидно такая комплексная. Это не просто выстрелы, там, обстрелы, минометы, жертвы, раненые и так далее. Насколько, вот если в процентах ты поделишь, насколько важно для русских и насколько они мощно атакуют и считают для себя важным вот, информационный фронт и реальный фронт? Напевно, що по ситуації з Кримом ми переконалися в тому, що для них інформаційний фронт був набагато більший, аніж за те, щоб, наприклад, вони там відкрито зайшли і почали стріляти. Тому що коли вони почали боротися за розуми наших людей, і коли вони почали впливати саме на розуми наших людей з допомогою своєї пропаганди, фейків і так далі, до окупації і під час окупації ми знаємо яскраві приклади, то це спрацювало, на жаль, в сучасному світі. І навіть якщо зараз говорити, от у мене колись було таке чудове інтерв'ю з нині він командувач десантно-штурмових військ Євген Мойсюк. Тоді, в 2014 році, він служив в 25-й бригаді. І він говорив, вони були одними з перших, хто заїхав на територію Донбасу, вже після окупації Криму. І він говорить, що коли ми приїхали, жителі Донеччини в принципі зустрічали українську армію нормально, позитивно, не було цього негативу. Пройшло 2 тижні, включилася російська пропаганда, і народ як підмінили все. Ми стали для них карателями, бандеровцями і так далі. Це те, що лежить на поверхні. Знаешь, я когда еще жил в городе, прошу прощения, Москве, я обратил внимание, что средний период создания образа врага там это очень быстро работает. Это 2 недели. Вот я помню, был эпизод, когда Болгария присоединилась к... Болгария, мой, кстати, знакомый товарищ, был министром иностранных дел Болгарии, они не пропустили какой-то русский транспорт в Сирию. И за 2 недели болгары из братушек превратились в фашистов, пособников Гитлера, в Бандер, ну, по полной программе. Да? То есть насколько это эффективно работает. Да? Так, при тому, що росіяни, якщо говорити про 14-й рік, наскільки вони спробували, і в них це вийшло на Донбасі, зокрема, і коли вони почали формувати внутрішнього ворога. От у українців вони почали формувати образ внутрішнього ворога. Бандеровці. Ну, тобто, серед українців? Так, серед українців. Ага. І це теж елементи гібридної війни, і це теж питання і до ідентичності українця. Тобто, якщо ким ми себе уявляємо в цьому світі, да, хто ти українець, якщо цей образ було легко насадити там на Донбасі, да, формуючи з бандерівця такий, що він зараз там прийде і почне всіх вбивати чи щось таке. Ну і це насправді це страшні речі, і мені дуже шкода, що ми за 5, там вже за 6 років війни, що ми так і не спромоглися, ну, все ж таки перемогти оцю навалу російської пропаганди. Мені дуже шкода, що нам все ж таки це не вдалося. Можливо, ну, не втрачаємо оптимізму, дуже сподіваємося, що нам колись це таки вдасться. Тому що, якщо повернути територію, то чи повернемо ми людей ментально? И сколько на это треба часу? Я не очень люблю эти разговоры. Объясню почему. Я уверен абсолютно, что большинство людей просто подстраивается под ситуацию. И появись сейчас украинский флаг на северной части Донбасса или в Крыму, вот мне что поверить, выйдут с тортиками в цветах украинского флага. Але чи щиро? Ну, слушай, люди, которые... Ну, я не говорю про наших патриотов там и там, Нет, да? патриоты, но да, про людей, которые, в принципе, видят мир, выходят в мир, открывают двери холодильника. Ну, как бы такая история, да? Поэтому...
Мне кажется, все-таки это вторичная история, хотя вторичная история в плане ускорения освобождения. То есть никак не влияет на это. Еще, знаешь, такое говорят, что вот мы сделаем Украину успешной, и территории вернутся. Я говорю, а что, Северная Корея вернулась к Южной, что ли? Или там, может быть, ГДР к ФРГ соединилась, хотя там несравнимые были потенциалы. То есть это важно, но все-таки это не отменяет главного. Но мы возвращаемся к этому, я уж извините, но мы возвращаемся к информационной войне. Вот опять твое экспертное мнение. Всегда хотел это знать. Я разговариваю с ребятами, которые на фронте, в ротации. В разных местах. Я видел Луганщина и Донеччина, там, да. И они рассказывают, что очень много там и местного вот этого телевидения, понятно какого, да, это куколы вот этих полуграмотных выставляют, но пропаганду несут. Очень много русских каналов. Вот насколько, если мы возьмем прифронтовую зону, кто в целом в плане вещания, в плане информации сейчас побеждает? Мы или они? Вот именно по линии фронта, ну там на сколько-то кілометрів вдоль нее? Ну, якщо трохи відкотитися назад і, власне, проговорити про армію ФМ. Чому армія ФМ з'явилася у 2016 році? Тому що ми вивчали тоді ситуацію, і там було абсолютно мало українських телеканалів, бо телеканалів і радіостанцій, бо вони пішли звідти, коли почалася війна. Це було комерційно невигідно. А з одного боку. З іншого боку, ми спілкувалися з військовими, які знаходилися на фронті. І коли ти приїжджаєш на позицію, тобі кажуть, що у нас тут там якесь а-ля казаче радіо, і тобі зранку до вечора розповідають, яка сильна армія ЛНР, ДНР, то ти думаєш, вже в тебе починають трохи якось так стереотипи зміщатися, і ти думаєш, за кого ж я, що ж відбувається? І, власне, ми почали тоді, скажімо так, активізувати процес створення військової радіостанції туди, на Донбас, в першу чергу. Наскільки ситуація кардинально змінилася з того часу, 16-го року, вона змінилася, тому що Сергій Костинський, зокрема, тодішній представник Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення, вони приділяли дуже багато цьому уваги. Вони там побудували нові вежі, тобто поставили по максимуму передавачів. Але я завжди кажу, що це залізо. Головне, що лунає з цих передавачів, що там йде і яка інформація там несеться в голови цих людей. Тому, і повернулися деякі канали україномовні. Я, чесно кажучи, станом на зараз я не знаю точно, скільки там українських телеканалів. Їхня частка збільшилася. Але чи, скажімо так, чи почали їх слухати місцеве населення? Ось це питання. Тому, звісно, що тут треба проводити соціологію. Я пам'ятаю цей скандал, коли, пам'ятаєш, запускали телеканал «Дом», місцева, вірніше, вже наша теперішня влада, і коли вони закрили UATV, телеканали на мовлення, і запустили на його місце телеканал «Дом», начебто для Донбасу, то вони мотивували це тим, що про українську інформацію там не дивляться. Тому вони хочуть створити такий канал чисто для Донбасу, щоб там мовила інформація, яка буде їм цікава, там буде все російськомовне і так далі, і так далі, і так далі. И вот как бывает, да, вот в Америке, в Германии, иномовление. То есть государственное вещание, у них, допустим, запрещено внутри государственное вещание в Германии, там, в Америке тем более, да, но специально правительство делает так, чтобы вещали на... в данном случае на оккупированной территории, но специальный продукт вот туда. Ні-ні-ні, UATV – це був телеканал, який мовив на весь світ. Это да. А «Дом» – це типу тільки туди. Да, він же заборонений, його тут, на території мирної України, його не знайдеш, крім інтернету. А це тільки туди, і вони туди спрямовують інформацію. Я дивилася, що вони там показують, що вони дають, але я не знаю, як за допомогою тієї інформації ми можемо. Нет мнения. Тем более, это люди все равно работают в ту сторону, и я их не буду критиковать, тем более я и не видел. Но, может быть, есть необходимость в такой вот целенаправленной роботі з людьми на окупованих територіях? Є. Ця потреба є, але знову ж таки, що ми вкладаємо в поняття цієї роботи? Яку інформацію ми даємо? Що ми доносимо цим людям? Про що ми їм говоримо? Ну там же не антиукраинская, наверное, это не Медведчуковский канал все-таки. Сподіваємося. Державний. Вы же не видели, ты же не видела. Державний. Ні, я бачила в Ютубі, які вони новини дають. Звичайні новини, ті, які йдуть стандартно. Але ж ти розумієш, що ніхто ж не проводить ніякої... Дивись,
Коли ми говоримо про люди живуть на лінії фронту, да, вони там бачать, що відбувається навколо них. От ми колись спілкувалися на цю тему, що їм треба давати якусь аналітику, що їм треба давати якісь пояснення, і що їм з ними треба пояснювати, чому це все відбулося. Потрібно розповідати їм історію. Не те, що їм розказує Росія зі своїх екранів, не те, що їм насаджувала радянська. Так, да. тобто все це треба робити, і про це все треба говорити. Я розумію, що відсоток людей, які будуть дослухатися, він невисокий, тому що, на жаль, у нас питання там ідентичності, історії України, от цього це не дуже цікаво, але про це треба все одно говорити, тому що має бути якийсь елемент просвітництва. Або створюйте класний, крутий контент, який будуть дивитися. Це гарний, там якісь цікаві програми, сучасні. Так фактично, як там робить Росія, як вона насаджує за допомогою якісного, хорошого контенту візуального. Все-таки ты не ответил на мой вопрос, кто побеждает в информационной войне там? Сейчас. Там? Зараз? Вот вдоль лінії фронту. Я, чесно кажучи, мені зараз важко сказати. Я думаю, що все ж таки там ще перемагає Росія. Но мы все-таки лучше стали, чем были в 2016 году. Однозначно, що ми зробили дуже великий ривок, хоча б в тому плані, щоб ми створили інфраструктуру для того, щоб там був плацдарм для мовлення українських каналів і українських радіостанцій. Це зроблено, але знову ж таки, що лунає з тих приймачів, що лунає що там лунає. Чому ти оставила проект «Армія»? Тому Он що... работает сейчас, просто расскажи. Ведь, насколько я понимаю, его тоже здесь никто не слышит. В Києві? Да. Слухають. А там на волнах есть? Да, 94,6. Я прошу прощения, наверное, Косинский все-таки. Не, слухай. Не, насправді... Вы сделали, да? Я просто раньше слышал, что вещает только там. Ні. За 4 роки ми, в принципі, розвили його до 31 міста. Не тільки Донецька, Луганська. Це відкритий FM-діапазон. Абсолютно, так. Клас. Це відкрите стандартне ЗМІ, яке працює. Вибач, будь ласка, велика повага і подяка. Ні, все нормально. Армія ФМ мовить, так, ми починали, першу ставку ми робили саме на Донбас, потім ми навіть встановили передавачі на кордоні з Кримом, навіть там якусь частку в Крим добиває. Потім ми вийшли на територію мирної України, це були перші міста Київ, Житомир і так далі, ми пішли. Армія ФМ зараз працює, слава Богу, і я дуже сподіваюся, що вона працюватиме, що з нею все буде добре. Чому я пішла? Тому що закінчився мій контракт. І все? Тому що, розумієш, коли ти працюєш в комунікаціях, коли ти працюєш в інформації, ти маєш принаймні вірити в те, що ти говориш. Воно все ж переплітається з державною політикою і так далі. Я вирішила для себе, що, можливо, я для армії на даному етапі буду набагато корисніша тут, в цивільному житті. Потім ти пішла головою прес-центру Міністерства оборони. Так. І оттуда йшла. Так. Власне, цей похід був вирішальним. Власне, там в мене трохи якось не складалося з цим напрямком, і я вирішила, що, напевно, прийшов час вийти взагалі с Збройных сил Украины. А вот на твой взгляд, что действительно люди, которые сейчас говорят про события на фронте и так далее, не кривят душой, или вынуждены что-то умалчивать вот сейчас? Через політику? Ні, насправді на сьогоднішній день замовчати щось уже не вийде, це 100%. Це не 14-й рік, коли не зрозуміло було, хто куди. Там вибудувалася нормальна структура роботи. Тобто структура працює, тобто за це ти спокійна? Так, воно все працює. Ти хоч пішла туди, но все працює. там... Але коли ти не відчуваєш, коли ти працюєш з інформацією, те, про що ти говориш, ти маєш в це вірити. Опять, ти ж говориш, що правду говорять. Ні, я маю на увазі, але якщо я не підтримую там ті напрямки, деякі зараз є в державній політиці, зокрема, то як я можу про це говорити? Перемир'я. В тому числі. Тому, звісно, що мені здалося, що було б набагато чесніше просто вийти звідти і піти. Це таке рішення, так. А як, на твій погляд, ти ж спілкуєшся постійно, я просто впевнений, як ставляться військові до сучасної офіційної державної політики щодо, я не знаю, там мирні перемовини так не можна сказати, щодо Донбасу, зараз там, щодо фронту, щодо Мінських угод, що? Якщо ми говоримо про ті періоди, коли були розведення, я не дуже хотіла вживати термін відведення, але по великому рахунку це було відведення. Звісно, що це однозначно негатив, тому що
Армія має рухатися вперед, армія має воювати, армія має бути переможцями. Вот тот вопрос задам, который 100% любой мирный житель задаст. А что плохого-то, если не гибнут или меньше гибнут наши солдаты? Да? По большому счету же ничего не меняется, фронт не движется. Но вот так уже такая там война пока. Да? И же лучше все-таки, когда не гибнут, чем когда гибнут. Але ж коли в тебе позиційна війна, і коли ти просто стоїш на одному місці, нічого не робиш при цьому, ти розумієш, що там ворог, що там десь наші кордони, які треба колись буде все ж таки відвоювати і забирати, то це для армії це найгірший варіант для, ну, скажімо так, для їхнього, я не знаю, відчуття, з моральної точки зору. От я нещодавно спілкувалася з однією людиною, я не буду називати, хто вона, але він сказав, що мені у 2014 році, коли були активні бойові дії, мені було набагато легше, аніж зараз утримувати особовий склад в таких сталих умовах. Ну, тобто, ти в будь-якому випадку ти бачиш, он твій ворог, і ти йдеш його там вбивати, ти йдеш звільняти території, ти йдеш до того, щоб перемагати. І це завжди є мотивуючим фактором 100%. А коли ти просто сидиш і при цьому нічого не робиш, і при цьому тобі там забороняють давати, або не забороняють, я не знаю зараз, як там, вогонь у відповідь, або ще щось, звісно, що це є демотивуючим для будь-якого воїна. Слушай, давай так честно скажем, что если по нашим будут стрелять, они ответят, конечно. Они же не будут сидеть и нате меня, убивайте. Так же, Будемо сподіватися. Может, так, это правда же, как, все равно же отвечают. Я дуже люблю хештег ставити на своїй сторінці «Вірте в ЗСУ». Да не, мы верим, конечно. Во что нам еще верить в этой жизни? Хотел спросить, смотрела интервью президента сегодняшнее BBC? Говорят, очень крутое. Я не видел, я видел только эпизоды. Ну, так, дивилася. Епізодами так само. Там Владимир Александрович сказал, что он надеется все-таки, что ему удастся договориться с Путиным, что важно подчеркнуть, на условиях возвращения оккупированных территорий. То есть не сдачи. Тут не надо как бы до этого придираться, как некоторые делают. Он действительно сказал, что на условиях возвращения. Да? Если я этого не сделаю, то я уйду с должности. Він сказав, що має прийти інша людина. Ну да. Но почему-то я, когда вот слушал Владимир Александрович этот эпизод, просто я подумал, то есть под Зеленского, допустим, не получится. Договориться с Путиным, потому что он вернет и уйдет, да? То есть будет следующий человек. У того тоже не получится. Так может нам Путина поменять? Как-то, может быть, нам вместе действовать ради того, чтобы Путин ушел, и тогда уже с другими договариваться. Это как-то странно вообще. Вообще можно с ними о чем-то договориться? З росіянами? З Путіним неоднозначно. Наскільки вже було прикладів того, що якісь перемовини, вони зривалися, причому підло зривалися, і віри там немає нікому, ні Путіну, ні тим людям, які його оточують, ні військовому керівництву. У мене, до речі, був якось на записі, якраз тема Іловайська була, і ми говорили з Віктором Назаровим. На той момент він очолював штаб в штабі АТО в 2014 році. От він розказував про цей процес перемовин, як домовлялися про створення зеленого коридору для виходу людей, як російські офіцери на вищих офіцерська честь, там щось сказали, що так, все буде, а що маємо в результаті. Тому питання, чи можемо ми їм вірити? На мою персональну думку, що ми не можемо їм вірити, тому що вони жодного разу не дотримувалися своїх домовленостей. На персональну думку мого народу є таке прислів'я: не спирайся на воду, не вір росіянам. Їй більше, ніж 200 років. Так. Конечно, может, это и политика такая, может, действительно надо такое говорить, потому что сейчас Европа вообще вот так на задних лапочках перед Путиным стоит и не знает уже, как этого Гитлера уговорить, чтобы он дальше не шел куда-нибудь. Вот твое ощущение, а Путин вообще остановится на чем-то? Или вот эта его концепция России без границ, она просто при возможности будет работать дальше? Ми ж бачимо, що поки він не наїсться оцих військовими конфліктами... Как он может наесться? Вот Гитлер не наелся, только подавиться смог. Можливо, і Путіна вийде колись подивитися цим всім. Тому що ми ж бачимо, що одне за іншим йде, і там йдуть в розход люди, все. Тобто для нього немає абсолютно нічого цінного, є тільки якісь свої імперські амбіції і все.
І для нього на даний момент, ну, я не знаю, можливо, але все ж таки був період, коли і Європа, і Америка, коли вони намагалися, коли там давили його санкціями, тими ж самими. Да ладно, давили. Ой. Давили, ну чому раніше? Мені здається, що все ж таки, хоча б там крок за кроком. Подожди, Але... никто санкции не отменял. Угу. Ну, и додавили? Ну, але ж все ж таки була більш жорстка міжнародна політика. Она формально не изменилась. Формально. Ну, то есть санкции все остались на месте. Они просто такие, але коли президент воюючої країни каже, що от ми там будемо якось миритися, якось говорити, то і ми ж розуміємо, що все одно за цим нічого, ніякого результату не буде. Чи ти думаєш, що все ж таки буде? Не знаю. Ну, ти віриш в те, що колись телеканал АТР повернеться в Крим? Конечно, да мы сейчас там, ну, мы виртуально сейчас там нас смотрят. Ну, от як ти думаєш, коли це станеться? Ну, ровно когда России не будет. Или когда она будет в таком состоянии, как Советский Союз 1991 года, когда русские вокруг меня там жил, говорили, да пусть все уходят. Да оставьте нас все в покое, да уходите все. Того, що не стане Путіна, не з'явиться Путін 2? Нет, при нынешней ситуации ты можешь их 5 подряд, этих Путиных, поменять, потому что в голове ничего не поменяется. Это вопрос же не тот, ну, ты, конечно, моложе, но я просто, вот помнишь, когда русские стояли с талонами за едой? Их как-то мировая политика не очень интересовала, вот прям совсем. И они спокойно смирились с тем. Сначала же они смирились и с тем, что Крым в Украине, и со всем. Это потом у них как бы... То есть, знаешь, когда там медвежонок болеет, он сосочку сосет, он же не думает никого грызть, да? Угу. Он потом наедается и так озирается. Я же медведь, смотрит в зеркало, ничего себе, давайте какой-нибудь загрызу. Вот с русскими такая же история. Можливо. Можливо. Ну, хорошо. Про обратную чуть сторону Луны расскажу, спрошу. Вот про фронт мы поговорили, про то, как там сейчас, да? Но все-таки, слава богу, что есть там уже у нас радиостанции, и центральные киевские там вещают, и телеканалы. Ну, ситуация так, то есть не все пропало, да? Там да. Не будем говорить, что все пропало. Меня гораздо больше волнует ситуация внутри страны. Знаешь, когда я понял, что что-то с нашим обществом не так, когда наш сотрудник АТР, очень хороший человек, просто шел, была подготовка к параду, тренировка какая-то, это год 17-й, что ли, 18-й, и он сфотографировал такой гениальный кадр, его найти не могу, но спрошу, чтобы он мне его подарил на память. Вот там с Оксаянского перекресток с этой, с Великосильковской. И там широкие тротуары и много столиков в кафе. И это же лето, это там День независимости. И вот стоят эти БТРы, танки, и они же дымят. Но даже на холостом ходу они дымят. Они стоят на этой брусчатке и так далее. И люди прям такие, фу, вот так, фу, встают, что-то там жестикулируют. Понятно, что они недовольны, что они вот тут завтракают, или там ужинают, или обедали. Нет. А тут какие-то военные, да, что-то под носом воняют. Да ну нехорошо это, да. Вот, и мне вдруг показалось, а потом я статистику сверил, я понял, что точно что-то будет не так, потому что процент сообщений о боевых действиях там занял там, 1,5%. Это еще когда ты работала, это еще было, да. Я прошу прощения, при Петре Алексеевиче. Это лето 18-го года, по-моему, да? Понял, что что-то не так. Действительно ли ушла война из сознания людей, и что нам с этим делать? Так, вона ушла. На жаль. І мені здається, що вона пішла тому, що люди перестали відчувати небезпеку. Тобто всі заспокоїлись. А війна там. Хоча ніхто ніколи не усвідомлює, що в принципі це 700 кілометрів від Києва, якщо брати Донбас. Подльотне время 20 минут з авіабази Білорусі. Тобто, і люди заспокоїлися. Тепер ми, от коли почався коронавірус, коли почалася пандемія, да, ми побачили, що знову там люди почали якось гуртуватися, допомагати. Ще тоді навесні там лікарям, дякуємо лікарям, знову якийсь такий підйом, тому що нація, як на мене, гуртується тоді, коли люди відчувають небезпеку. Зараз війна десь там хтось десь воює, все переплилося. Частина каналів говорить про війну, частина каналів взагалі не говорить десь там якимись зведеннями. І зрозуміло, що коли війни немає на повістки дня, як то кажуть, то зрозуміло, що вона, в принципі, нікого не турбує. Хто виноват?
А я не знаю, а кто виноват? Ну, я не знаю, у нас и частные каналы мало времени этому уделяют. Но просто вот наш канал, он весь про это, да? Про войну, про оккупацию, там, про сопротивление и так далее, и так далее. У нас там развлекух никакой нет. Ну, понятно, чем мы занимаемся здесь, да? Вот, но другие канали, я не говорю, що всі лечь в гроб і думають тільки о плохому. Ні, Мені совсем здається, нет. Ну, що тому що все ж таки у нас не була вибудована державна інформаційна політика. Тому до що кінця все-таки її не успіли зробити. мені здається, що так. Тому що І до сих пор. війна мала б бути не тільки там десь окремо на якихось там невеличких телеканалах або на невеличких радіостанціях. Армія ФМ не могла стати пілюлею від цього всього. Ні, ну слушай, ну радіо в будь-якому випадку не може. Зараз не тот масштаб. Тобто це понятно. тут мало працювати все в комплексі. Да. А на жаль, це все не працювало. От навіть якщо так взяти, скільки ми маємо там хороших інформаційних волонтерських проєктів, які би мали би фінансуватися державою, грубо кажучи, а на них ніхто не звертав увагу. Та ну і що тут приховувати? Ми як починали запуск Армії ФМ, державної радіостанції, з якихось постійних скандалів, що нам то хвилю не давали, то там ще щось, то там То ще есть вдуматься, радиостанция Министерства обороны воюющей страны имела какие-то проблемы в своей воюющей стране. Так, і тільки завдяки тому, що нас тоді підтримували, ну, безперечно, що нас там підтримувало наше керівництво, але ще, ну, цього не було достатньо для того, щоб підняти якось і щоб суспільство, і не тільки суспільство, а ще й деякі чиновники в деяких державних організаціях зрозуміли, що це дійсно треба. Блогери підключалися, ветерани підключалися. Ми якось, ну, знаєш, я кажу, що Армія ФМ – це проєкт не тому, що, а всупереч всьому. Отак от. Тому не додавили інформаційну політику. Ну, от, мені так здається, що все ж таки треба було, можливо, більш... Хоча, чи були для того законні підстави, тому що війна ж таки не була офіційно оголошена. І тут Ну, знаешь, ну, если теж как питання. бы... Ну, тут все так вот немножко шатко в плане аргументации. Но был президент, я имею в виду Петра Алексеевича Порошенко, парламент, ну, більш-менш там патриотичный склад, да? Но, как мне уверяют, из депутата «Слуги народу», ну, такие патриотичные и сейчас большинство, в принципе, там проукраинские, да, у нас, да, в нынешнем парламенте тоже. То есть там никто там Украину не сдаст, грубо говоря, там не ОПЗЖ там все-таки правит, да, а есть люди разные и больше, все-таки больше проукраинские. Но тот парламент был прям после майдановский, вот он прям вошел, да. Значит, каналы Медведчука, вообще волоска не упала, а больше скажу, они все развивались. Этот скупал И новые и зараз, новые да. активы и продолжает скупать, и ничего не меняется. Уже вторая каденция президентская после Майдана. Он продолжает выжирать информационный рынок, да? Ну, скажите, если как мы вообще планируем побеждать, если мы даем врагу, открываем поле для фронт, діяльності, так? а сами потом такие сидим и говорим, ой, мы это не сумели сделать, это не сумели сделать. Слушайте, но вы можете заделывать щели в корабле, но если у вас вот такая дырка ниже ватерлинии, все ваши заделки других щелей, это почему не было не доведено это до конца? Ну, от тут я думаю, що тобі треба буде запросити когось із Так, тодішнього складу, в тому числі Нацради, які є державним регулятором Слушай, стосовно... при чому тут Нацрада? Політичну волю не Нацрада определяє. Почекай. Так вони ж би мали це все контролювати. Розумієш? Тобто є державний регулятор в Україні, який має контролювати те, що йде. І вони ж там... Ну, ты же знаешь, какие они были? Я вот Косинского в этом обвинить не могу. Там такие были процедуры, там по этим процедурам... Так, може тоді треба було змінювати законодавство, я не знаю. Это все от Верховной Рады, от власти шло. Если бы были... Вот сейчас, наконец-то, можете себе представить, у нас только проголосован на комитете, спасибо, кто внес, депутаты от разных фракций, закон о том, что утверждать, что войны нет, что оккупация это не преступление и так далее, будет поводом для закрытия, для предупреждения и закрытий. Тобто спростили систему. Да. Ну, пока еще, по-моему, это не проголосовано в пленарном зале, да, но комитет поддержал, да. Это же надо было 6 лет войны, чтобы запретить каналам, имеющим украинскую лицензию, отрицать факт существования оккупации там, и так далі, і так далі. До речі, от хочу все ж таки заради справедливості сказати про те, що Нацрада свого часу запустила дуже круту штуку, коли вони почали видавати тимчасові дозволи для мовлення на території з особливим режимом. Вони там повністю спростили весь цей... А, от це конкурсний пакет мирного времени. Так. І, до речі, це тоді спрацювало в дуже великий плюс, і я от зараз просто пригадала, і це дало можливість зайти туди великій кількості, ну, проукраїнських ЗМІ. Можливо, там не такі великі, як би хотілося, але так, ну, заполонити ефір.
І це дуже хороша штука. Ми взагалі, коли там я ще була на армії ФМ, ми взагалі думали, там наступним етапом це йти по прикордонних територіях, особливо тут зі сторони Росії, з Білорусією, Придністров'я, для того, щоб теж там ставити передавачі. Були такі думки. Не знаю, наскільки вони зараз можуть бути реалізовані, але такі думки були. Не кажется ли тебе, ну что ж к этому возвращаться? Кстати, Петр Алексеевич Порошенко вышел из больницы, доброму ему здоровью, конечно, все переживали, потому что тяжелое течение болезни было, как его супруга говорила, да, это все очень волнительно, тем более он человек не самый совсем уж молодой, хоть и не старый, но и здоровье там, и сопутствующие всякие болезни и так далее. Но вроде все нормально, дай бог здоровья. Я про политику сейчас хочу вот раз Вот смотри. Вот я так не люблю политику, якщо это не политика. Ну, просто давай про логику. Я же не политический деятель. Я просто помню, когда в конце, перед выборами в конце 2018 года началась вот эта, то есть Петр Порошенко, его политическая сила, начали напоминать украинскому обществу о том, что у нас идет война, что армия мова вера, и тут не с чем как бы спорить, да? Но люди, вот, которые это слышали, ну, скажем, большинство людей сказать, да какая война, Петр Алексеевич? Да все нормально, вон у нас по телевизору 99%, так сказать, развлекухи. 95%. Этого нет, ничего нет. Что ты нам тут паришь про какую-то войну? Да это ты все нагнетаешь обстановку, чтобы, типа, остаться у власти. Но он-то уже говорил правду, как, потому что война... Він завжди говорив правду. Но ее никто уже не слышал, потому что был период, когда тот же Петр Алексеевич, видимо, не знаю, кто им посоветовал, сам он решил, типа, взял курс на успокоение общества, на его отгораживание от войны. Тут, то есть мы же строим мирную жизнь, успешную страну, двигаемся в ЕС и так далее. И как-то подзабыли. Потом информационная кривая дошла почти до дна про войну и про оккупацию. А потом выяснилось, что люди уже не верят. Як був такий навіть мем, може ти пам'ятаєш в соцмережах, що Петро Олексійович настільки оберігав українське населення від війни, що точно, просто да. всі про це забули. Да. Так, Можна але, так сказати. на жаль, все одно у нас залишається невеликий відсоток людей, які живуть війною, які думають про війну, які знають про війну, і які, в принципі, так, напевно, от можливо, в 2014 році був якийсь великий сплеск. А потім, уже коли лінія фронту більш-менш вона стала рівною, коли відбулися там перші, по-моєму, там чи не перші мінські домовленості, коли вже все, вона вирівнялася, лінія розмежування, війна стала такою більш позиційною, і, в принципі, люди вже переключилися на якісь інші речі, тому що зрозуміли, що танки далі не поїдуть. Але ж, давай пригадаємо ці події, можливо, це моя така інформаційна бульбашка. Захопили якийсь новий там опорний пункт, чи там звільнили якихось там 100 метрів нашої землі. Завжди це супроводжувалося таким, ну, показували принаймні це всі канали. І говорили про це, і люди підтримували це. Ми бачили, наскільки така інформація, вона розходилася в соціальних мережах. Тому успіхи, вони все ж таки людей повертали трохи, да, в тему війни. Ну і плюс я хочу сказати, що от мілітарі тематика військова не для всіх, але ну, люди цікавляться, тому що все ж таки війна, от я би так сказала, що навіть війна показала нам, що наша армія не тільки один раз має виходити на парад раз на рік, а вона ще має все ж таки бути сильною, оснащеною. А знаешь, что люди понимают? Вот несмотря ни на что, вот. Все опросы показывают, кому ви довіряєте? Ну-ка. Збройним силам України. Вот так. Да, там, по-моєму, перше місце, це завжди, по-моєму, йде церква, да? Ні. Зараз вже, значить, змінилося. Да. От, але, да, Збройні сили України залишаються в топі, тому що, і це дуже круто, що люди все ж таки бачать захисників, справжніх захисників своєї армії, не так, як було до 2014 року. І я хочу сказати, що на сьогоднішній день проблем з... Ну, тобто є запит у молоді на те, щоб йти вчитися в військові виші, і це дуже круто. Ой, я сразу вспомнил последний случай, когда курсанты штурманского училища... Страшна трагедия, так. Люди, которые вот, да, они не воевали, да, они только, но они пошли-то не случайно родину защищать, они же могли в программисты пойти, а они пошли в штурманы, да? Що там случилось? Ти об этом, по-моєму, делала якесь розслідування? Слідкувала, ні, розслідування ніяке не проводила, тому що я слідкувала за цією інформацією, і я думаю, що ми дочекаємося, безперечно, якихось офіційних результатів цього розслідування, і буде зрозуміло, в чому проблема. Але мені дуже сподобалося, як написав Юра Руденко, це він ветеран, письменник, і він написав, що, типу, коли
ти обираєш професію військового, то це апріорі значить, ти вибираєш для себе небезпечну професію. Тому що для льотчиків є такі, можуть бути, да, Ну, даже вони для гражданских, ну, понятно. так само. Но все равно ведь не бывает Але трагедія без дійсно причин страшна, трагедии і мене таких. більше всього вразила ця історія, коли що загинув Олександр Скачкова, його батько загинув. Вообще, конечно. Це я не знаю, як це можна пережити. Це горе мамі. Ну це дуже страшно. Так, взагалі А ты всі. знала ее, да? Ні. Мгм. Ні. І знаєш, тут ще навіть я просто наскільки побувавши всередині військової структури, військової сім'ї, скажімо так, да, я знаю, що такі трагедії вони дуже б'ють і по самих військових. Тому що от коли впав Іл-76, не впав, коли його росіяни збили. Это Луганск. Да, під Луганським аеропортом. Я колись говорила з Вадимом Сухаревським, він там був. Я кажу, от вас це демотивувало чи навпаки? Ну це трагедія на ваших очах. Він каже, ми були такі злі, що ми готові були дійти до Москви. Ну от просто це викликало. Тобто на полі бою це сприймається по одному. А коли от в мирному Харкові стається така трагедія, і зрозуміло, що це діти, молодь, ну це страшно. Расследование будет до конца доведено? Я думаю, що так. Я думаю, що так. Ну я в цьому впевнена. Я хочу перейти... Аби тільки політики туди не втручалися. Не упаси Бог. Здесь чисто технические вещи, что какие ошибки, что с техникой и так далее. Никто же, понятно, специально этого не делал. Но про Крым. Что и когда ты узнала про Крым в контексте крымских татар? Не про Крым-курорт, не про там, пахлава медовая, не про вот эти все мемы, которые, конечно, благодарен людям, что они вспоминают Крым в любом контексте, да, потому что это, в принципе, нормально для украинца думать об оккупированной территории, но не про еду, и не про красоту природы, и не про море. Вот что ты знаешь, когда ты это узнала, что ты об этом думаешь? Ну, напевно, що коли я вже почала цим питанням більше займатися вже після окупації Криму, да, і коли... От я можна розкажу просто один Все дуже можна. яскравий приклад. Да. Є такий чудовий фільм військового телебачення «Крим оточені зрадою». Якщо ти не дивився, то я б радила тобі подивитися. Його знімав Віктор Гром, це військовий журналіст. Людина, яка служила на той момент в військовій частині в Перевальному, в Криму. І він знімав зсередини все те, що відбувалося під час того, як росіяни, як зраджував командир бригади, як росіяни оточили цю частину. Це, насправді це страшні речі. І там дві фрази, які я завжди їх цитую. Одна фраза – це Мустафа Джемілєв, який сказав Джемілєв, я вибачаюсь, сказав про генетичну пам'ять кримських татарів, наскільки вона сильна по відношенню до росіян. А друга – це фраза солдата, який на той момент служив там. І він говорить, що коли нам кримські татари почали привозити плов, бо вони були оточені росіянами, привозили плов, привозили хліб, щоб ми їли. Деньги на сім-карти, так. Ми, каже, в перші дні ми взагалі боялися їсти, бо нам постійно розповідали про те, що кримські татари – це вороги, а росіяни – це навпаки. І потім, коли ми зрозуміли, що ці нас оточують і вони йдуть на нас зі зброєю, а кримські татари – це люди, які нас підтримують, це стало настільки для всіх таким переломним моментом. Цей кусочок, він є Я не удивлен, на самом деле. Є в цьому фільмі. І я коли побачила це все, я зрозуміла, який був жах. Знову ж таки, питання до інформаційної війни і до інформації, і до всього цього, що витворяла і що дозволяє собі робити Росія з головами людей. Як кримським татарам обідно. Я навіть не уявляю. Когда люди приезжали, в 88-й, там бабушка моя приехала, этот поток начался уже с Азии в основной. И когда они приезжали, и когда на них показывали пальцем эти грязные люди во оврагах там что-то копаются, да, вот, и отовсюду гнали, и мой отец не мог найти работу 8 раз. Просто когда он говорил свое имя, его не брали, потому что он внешне как по стереотипу не похож. То есть он якобы там, он не темный там, и так далее. Вот. А потом крымские татары начали возвращаться на всех выборах, они голосовали за Черновола, за Народный рух Украины, за все проукраинское. И только после оккупации большинство людей, которые вообще об этом думали, поняли, ты смотри-ка, они были правы, оказывается. Надо же, а где они были все это? Все это время была пахлава и чебуреки? А как мы этого не замечали? А почему не замечали? Это что вот извини, сейчас я выскажусь, вот,
Вот этот стереотип, что русский брат, татарин враг, заложенный еще советской историей, во всех этих, неважно, какой, татаро-монгольские игры, хотя никакого отношения, неважно. Просто вот все в кучу, да, татарин враг, русский брат. Это одна из причин, по моей версии, того, что очень долго не могли начать стрелять вообще в сторону оккупанта. И Крым во многом из-за этого так именно был сдан. И потом еще, кстати, упомянутый тобой комбриг, комбат, да, точнее. То есть зрадник? Нет, он первый стрелял. Так. Но... Ну, це вже було на Донбасі. Його історія вже трапилася. но он первый отдал приказ стрелять, что невозможно было ментально стрелять в русского, он же брат. Хоча, насправді, потім я познайомилася з людьми, які були моряками, які так само не хотіли віддавати свої кораблі, які, там, Дмитро Коваленко, наприклад, який тоді був капітаном Ольшанського. Це ж колосальні історії, коли люди намагалися боротися, все ж таки, незважаючи на те, що не було наказу стріляти, як вони 20, там, по-моєму, діб стояли на цьому кораблі. А росіяни ж при цьому вони ж діяли, наскільки вони психологічно давили, заходили через рідних, заходили через дружин. Слушай, для них не было иллюзии, что украинцы, бандеровцы, надо давить и все. А мы совершенно были к этому не готовы тогда. Так. И такие, ну это же как так? Ну давайте говорить. Я помню эти разговоры украинских военных с зелеными человечками у ворот воинских частей. Да? І тут я би теж хотіла от розказати, ну це, напевно, що всі знають, історія В'ячеслава Зайця, командира підрозділу з 25-ї бригади, які приїхали в цю частину, десантники, які місяць простояли в оточенні, у них там мали бути навчання. Якраз почалася окупація. І вони з підрозділом забарикадувалися і довели якихось там високих чинів російської армії до того, що вони сказали, все, ми вас вже випускаємо, вже їдьте, ради Бога. Тоді вже, по-моєму, мабуть... Тобто там зради не було? Ні, там не було зради. Там реально була перемога, і В'ячеслав, він виїхав з технікою, з людьми. Він сказав, що якщо ви зараз хоч на сантиметр підійдете до нас, ми почнемо стріляти. Дуже крутий хлопець, і така в нього дуже хороша історія. Цікаво. Там, Крим, це взагалі, мені здається, що це біль багатьох людей. Але Крим оточені зрадою, подивись, хороший фільм. Причому, що там вже немає жодного постановочного кадру. Все знято реально. Як командири зраджували, як вже вони пішли за росіянами, фактично яких купили. Так навіть от військові журналісти, які там були, які потім виїхали, вони кажуть, що ті зрадники, навіть серед військовослужбовців, які там залишилися, казали, що та куди ж ви їдете? От дивіться, нам ось тут там такі берці дають, нам таку форму. Тобто було навіть на ось такому рівні росіяни з усіх сторін зайшли. І давай все ж таки не виключати той факт, що ця робота велася задовго, до 2014 року. Присутність Чорноморського флоту, забезпечення їхнє, коли на противагу цим великим зарплатам, які там були, те, що ті могли... Слушай, якщо воєнного можна перекупити за берці, я прошу прощення. Слухай, це ж не всі випадки такі були, але були і такі, на жаль. Тому тут, чи можемо ми говорити, що так і є. Але поряд з цим було дуже багато героїзму. Було дуже багато героїзму, коли звичайні люди, навіть були такі випадки, коли вони просто барикадувалися і казали, що ми сюди нікого не пустимо. Ми, до речі, по лінії військового телебачення ми зробили багатенько фільмів таких коротких на цю тему. Тебе не кажется, что русские всегда пользовались тем, что украинский народ в целом очень добрый? Так, можливо. Вони знають, напевно, на що можна надавити. Они всегда создавали миф о этих страшных там фашистах и так далее, но на самом деле знали, что в принципе... Я просто прожив долго в России, я могу тебе заверить, что они гораздо хуже относятся к украинцам, всегда хуже относились, чем наоборот. А ми для них просто це якийсь придаток, а не країна. Хахли, як вони називали завжди. І це ж було навіть те, як вони зображують українців, там якийсь атрибут шаровари, сало, борщ, всі на підпитку і так далі, якісь там козаки десь. І так це ж не тільки вже сучасна Росія. Фактично така ж сама історія була з Радянським Союзом. От те, що насаджувалося, як історія переписувалася, як ті герої, скажімо так, той же Петлюра, про нього ж взагалі ніхто нічого не говорив. Ми, до речі, на Армія ФМ ми запускали проєкт
історична година. І от ми намагалися розповідати дійсно якісь реальні історичні факти на противагу тому, що Росія пропагувала. І не тільки Росія, а й Радянський Союз. І це був дуже крутий проект, мені він дуже подобався. Ми, до речі, про Крим колись говорили. Намагалися вирахувати, скільки ж Крим належав Росії, якщо вона йшла і говорила під лозунгом типу, що там ми возродим історичну несправедливість, вернем Крим, Крим наш. Да? То ми так проаналізували певні історичні періоди і зрозуміли, що... Да там ноги русской не было никогда. Да. Там нет ни одного ручья, Але названого по-русски. міфи, наскільки створені ці міфи і наскільки вони засаджені в голову. Це знову ж таки до запитання першого твого стосовно того, наскільки це має значення. Має значення. Все має значення. Все має значення. Що лунає з телевізора, має значення, як дитина виховується, що їй говорять в школі. Все має значення. Що вона читає і так далі, і так далі. Вахтанг Кипяни, который ты, наверное, знаешь, он просто сделал карту со старыми названиями Крыма. Всех населенных пунктов. Если бы она висела в каждой школе на стене, в каждом классе, да, то вопросов «чей Крым» не возникало бы ни в чьей голове, потому что там нет ни одного русского названия. И даже те названия, которые там говорят, что они древнегреческие, Симферополь, Севастополь, Евпатория, Феодосия, это просто выдуманные Екатериной, просто написанные на бумажке названия, замена настоящих там названий, которые были, да. Но как-то недавно, помнишь, было в Киеве выпускники какие-то в Киеве 11 класса сказали, что типа русский мир это круто, а крымские татары это отстой и так далее. Нет, это щось десь прийшло повз Нет, мене. слава богу, это, конечно, не массово, я понимаю, я вот знаю этих учителей, всех нормальных людей, как бы все они правильно преподают, но все-таки до сих пор остается. И а кто для тебя крымские татары? Я не можу сказати, в мене немає в голові якогось конкретного образу. Для мене, напевно... Я не внешності маю. Ні, я маю на увазі, що це не конкретна якась людина. Все ж таки, для мене, напевно, це якийсь зібраний образ людей. От я познайомилася буквально нещодавно з чудовою людиною Іса Акаєв. Це просто... І навіть там ефекту було... Я була настільки вражена цією людиною, навіть там не те, що ми з ним записали під час нашої програми, да, а скільки ми потім говорили, скільки в цих людях гордості, скільки в цих людях поваги до себе, скільки в цих людях якоїсь такої по-хорошому відчайдушності. От я зараз коротко розкажу його історію. Він кримський татарин, починається окупація, він виїжджає, вивозить дітей і йде просто служити добровольцем на фронт. О 14-й рік очолює батальйон Крим добровольчий, йде під керівництво Ігоря Гордійчука. І вони, власне, їхнє перше завдання – це була Савур-Могила. Я кажу: Іса, як ви туди приїхали? Він мені розповідає: ми от так от приїхали, в нас зброя. Кажу: як ви туди без зброї? Їм там військові дали зброю. І я кажу, Савур-Могила в той період, це ж був страшна, там був постійно обстріли, артобстріли. І він настільки про це так спокійно розповідає. Мене ця людина, напевно, що вразила, от як ніхто з інших, чесно. Знаєш, скільки раз крымцы брали Москву? Сколько раз крымцы брали Москву, знаешь? Дважды. Видимо, мало. Русские же говорят, что Бог любит троицу. Я думаю, що з такими людьми все буде добре. Що все ж таки колись, я дуже на це сподіваюся, що все ж таки колись справедливість вона восторжествує історично. Передусім. З такими людьми, як Іса Акаєв, це можливо. У нас много таких. Я в цьому навіть не Ми народ битий, у нас не було ілюзій. Насчет русских вже давно достатньо. Нам, до речі, на Армії ФМ теж писали люди з Криму. Вони, тоді ще не було, там ще Армія ФМ не мовила, але вони, це про кримські татари, українською мовою, все як має бути. І вони писали нам, що слухають і підтримували нас. Ясно, що це було не відкрито. Приватных поведений. Потому что Украина для нас это на самом деле родина или смерть. Потому что, с другой стороны, мы знаем, что. Да. Это как, знаешь, как программирование. Единичка, нолик, ты есть или тебя нет. Они по-другому никогда с нами не обращались. Спасибо, что пришла. Вот и закончились 55 минут. Вроде так много. швидко. Но спасибо, я не холодный. Я думаю, что вам было интересно поговорить с таким цельным человеком. И у нас, в принципе, других в гостях не бывает. Смотрите АТР, подписывайтесь на наши странички в Facebook, в YouTube.
И на Patreon заходите, помогайте своему телевидению. Всего вам доброго, до новых встреч.